Щороку на початку грудня весь світ відзначає День волонтера. У Миколаєві це свято теж не оминули. 7 грудня на фестивалі «Добрі серця» відзнаки за небайдужість та активну громадянську позицію отримали 100 кращих волонтерів міста й області. Вперше фестиваль «Добрі серця» відбувся ще в 2014 році. Тоді здебільшого нагороджували містян, які допомагали українським військовим на сході України. Цього року претендентів та номінації значно побільшало. І ми нагороджуємо волонтерів, в основному молодь, яка вклала дуже багато зусиль в волонтерську справу цього року. І сьогодні у нас будуть номінації, що стосуються учень-волонтер, студент-волонтер, громадська організація волонтери, сила нації – це ті громадські організації, які допомагали військовим, громадські організації, які допомагали під час COVID-19, медіа-волонтери, які висвітлюють цю діяльність, ще декілька номінацій. Для того, аби позмагатися за першість у своїй категорії та популяризувати волонтерський рух, соціально відповідальні миколаївці мали заповнити Google-форму та описати свою волонтерську діяльність за 2020 рік. З-поміж більше 300 заявок організатори фестивалю, громадська організація «Перлина» і управління молоді та спорту Миколаївської ОДА обрали 100 найкращих волонтерів. Ми зібралися такою групою, скажімо, таких свідомих, да, і небайдужих підприємців, які зібрали кошти, тобто перші засоби захисту індивідуальні, які в наших лікарнях постачали. До речі, здається, перший апарат штучної вентиляції легенів, який був за небюджетні кошти придбаний в Миколаївській області, також був нашим фондом встановлений в обласній лікарні, ну і багато інших таких речей. Багато соціальних проєктів у Миколаєві проводять і арт-волонтери. Розповідають, карантин дещо обмежив можливості, але не забрав натхнення та бажання робити добрі справи. Зараз, звичайно, в період коронавірусу збираємо кошти на придбання медикам захисного одягу. Була у нас влітку і ось зараз фестиваль «Зірка року». Він зараз онлайн і таким чином ми збираємо кошти на те, щоб потім закупити одяг саме захисний для наших медиків. Усі переможці фестивалю «Добрі серця» отримали іменні дипломи та плакетки на пам'ять про реалізовані волонтерські проєкти. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко для МСН.